Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Як завжди у цій порі, програма «Це вас хвилює». Сьогодні будемо говорити про субсидії. Тож, якщо у вас є запитання, телефон ви побачите на своїх екранах, дзвоніть та ставте. Будемо намагатися знаходити відповіді. А знаходити відповідь на мої запитання і, сподіваюсь, на ваші. Сьогодні буде начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Олександрівна Челенко. Вітаю вас, пані Олю. Доброго дня. І перше запитання. Наразі багатьох людей хвилює питання значного підвищення тарифів. Всі знають, що з травня місяця поточного року запрацювала нова система надання населенню субсидій. Чи багато сімей вже звернулися до вас з призначенням цього виду допомоги? Так, якщо ми говоримо про дію взагалі житлової субсидії, програми підтримки житлової субсидії, то ця програма діє понад 20 років. І лише за останній рік відбулися дуже значні зміни до підходу призначення цього виду державної допомоги, що призвело до значного збільшення кількості осіб, які набули взагалі права на отримання цієї допомоги від держави. Якщо говорити про ситуацію, яка склалася на зараз, то призначено субсидії майже 100 тисячам сімей. Це взагалі майже у 6 разів більше, ніж за весь 2014 рік. Тобто збільшилась кількість отримувачів, збільшилось навантаження на наші управління. Але ситуація дуже така вже вивірена. Ми змогли, пережили літо, змогли призначити автоматичні призначення субсидій, яких ще не було жодного разу, це таке нововведення було. Тому ситуація зараз вже стабілізувалася і прийшла до того чину, коли вона йде вже своїм повільним рухом. І наступне запитання. Дуже багато запитань надходить з питання правильності заповнення декларацій. Люди хвилюються, як вірно зазначити суму доходу. Ось, до речі, я згадала про запитання. У нас вже є перший дзвінок від нашого телеглядача. Алло, вітаю вас, ви в студії. Добрий день вам. Я дзвоню з Вислівського району. Я от інвалід останньої третьої групи. У мене, правда, нема документів, а я ходив в сільський совет, хотів узнати, як оформити на субсидію. Мені в сільському совєті кажуть, що в мене нема на документі, на хату документів, я не можу оформитися на субсидію. Це правда чи ні? Підкажіть мені, будь ласка. Ось таке запитання від нашого глядача. Дякуємо величезне спасибі за дзвінок. Якщо б це запитання надійшло до нас у квітні, я б зазначила, що ні в якому разі ми не маємо підстав призначити субсидію. Але зараз спрощена система, і на отримання субсидії може звернутися будь-яка особа, яка зареєстрована в будинку приватному або в квартирі, і подати заяву на призначення субсидій. Не обов'язково мати на руках документи, які підтверджували право власності на житлове приміщення. Тобто ми маємо право власності, ми відкидаємо, лише зареєстрований має бути за цією адресою. Зареєстровані за цією адресою. Навіть не обов'язково вже відкривати на своє ім'я особові рахунки. Якщо раніше це було обов'язковою умовою і без цього не призначалася субсидія, зараз вже скасовано і цю вимогу. Тобто настільки вже максимально спрощено сам підхід до призначення субсидій, що треба лише подати заяву, декларацію, і на цьому все. Дякую вам за відповідь. Маємо наступне запитання. Алло, вітаю вас. Алло. Здравствуйте. У мене от такий вопрос. Значить, я подала на субсидію місяць назад, але відповіді ніякого немає. Коли ж будуть відповіді, є ця субсидія чи ні? Спасибо. Дякую за запитання. Як людина дізнається, чи призначена їй субсидія? Є два варіанти. Перший варіант – це заявник звертається безпосередньо до органу соціального захисту, куди були подані документи, і під підпис йому видають повідомлення про призначення субсидії. Але у нас в області започатковано таку програму, соціальні фахівці, спеціалісти управлінь територіальних центрів розносять ці повідомлення по домам. Ми розуміємо, що в один день це зробити неможливо. Отже, якщо заявниці не надійшло ще додому повідомлення, вона має повне право звернутися до управління і отримати на руки
Оце повідомлення. Цю відповідь. Дякую вам. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі, тож якщо запитання є, будь ласка, телефонуйте та ставте їх. Все ж таки, до запитання про правильність заповнення декларації. Як люди знають, як вірно зазначити суму доходу? Так, спрощена система запрацювала з травня місяця поточного року, і єдиними двома документами, які потрібно надавати для субсидії, це заява і декларація. З травня місяця особа самостійно декларувала свій дохід, самостійно визначала суму доходу. І як сталося вже з практики, ми зрозуміли, що це не є дуже просто і правильно, оскільки громадяни забувають, невірно визначають свої доходи, не знають, який дохід зазначити в декларації. Цьому то вимогу було скасовано, і зараз для призначення субсидій громадянин заповнює заяву і декларацію. В декларації він не зазначає в жодному разі суму доходу. Він зазначає лише вид доходу і джерело отримання цього доходу. Наприклад, якщо це пенсіонер, він реєструє факт отримання доходу, дохід його є пенсія, і джерело доходу цього, наприклад, пенсійний фонд центрального району. Якщо це заробітна плата, він реєструє свій дохід заробітна плата, наприклад, Департамент соціального захисту облдержадміністрації. Це буде джерело доходу. Дякую. Маємо наступне запитання від нашого телеглядача. Алло, вітаю вас. Алло. Доброго дня. Будьте любезны, вот если сейчас должны прийти платежки уже с отоплением, если вот до сих пор субсидии, вот только вчера получили распечатку субсидии летнюю, как же оплачивать тогда вот эти вот с отоплением, которые придут, наверное, в марте, как всегда у нас? Ну, в березні місяці вони, звичайно ж, не прийдуть, оскільки по Миколаївській області перерахунок субсидій на опалювальний період зроблено 100%. Тобто вже зараз управління мають змогу видавати повідомлення з розміром субсидій у зв'язку з початком опалювального сезону. Знов таки ж, якщо заявниця не бажає чекати, коли додому надійде це повідомлення, вона має право звернутися до органу соціального захисту населення і отримати дублікат свого повідомлення. Дякую. Глядачі, шановні, телефонуйте, задавайте свої запитання. А моє запитання наступне. Кому призначається, власне, субсидія? Таке узагальнююче запитання. Так, ми вже відповіли. Було в нас таке запитання, що зараз за субсидію може звернутися будь-яка особа, зареєстрована у житловому приміщенні. Навіть не потрібно, щоб на неї було відкрито особовий рахунок. Але це не означає, що якщо в квартирі, наприклад, зареєстровано 5 осіб, то всі 5 осіб повинні звернутися. Субсидія призначається на одне житлове приміщення одній конкретній особі. Так, тому люди самостійно визначають, хто ж буде представником родини для призначення субсидій. Ця особа заповнює заяву, декларацію і подає до органу соцзахисту. Дякую. Маємо наступне запитання. Алло, вітаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Если я проживаю в Николаеве, а прописана, допустим, в Вознесенске, в Николаеве могу я получить право на получение субсидии? Якщо особа бажає оформити субсидію за місцем фактичного проживання, вона має змогу це зробити, але підставою для призначення субсидії в такому випадку є договір оренди житла. В цьому договорі повинно бути зазначити, що, наприклад, ця особа винаймає житло, вона винаймає це житло, я умовно кажу, своїм чоловіком та дитиною, і вони сплачують за житлово-комунальні послуги. Скільки осіб буде зазначено в договорі оренди, стільком особами і призначатимемо субсидію. Тобто треба обов'язково скласти зазначити в договорі оренди, обов'язково його треба скласти, так. І обов'язково зазначити, скільки осіб винаймають по факту це житло. Угу. Дякуємо. Наступне запитання. Алло, вітаю вас. Добрий день. Здравствуйте. Я звоню по такому поводу. У меня дочь живет в частном доме, их 4 человека. Муж, и она зарабатывает где-то в среднем по 4 тысячи. А дом большой строился еще в 2000 году. Дочь у них студентка, не на госбюджете, и 9 лет ребенок еще. Могут они получить субсидии? Дом отапливают весь и газ расходуется, конечно. Дякую за запитання. Ну, якщо говорити про
цей конкретний випадок, я зараз не зможу, це треба обрахувати. Розрахунок субсидій. А що враховується, які дані враховуються при, ось, наприклад, в чому? Площа будинку. Площа будинку, звичайно, враховується площа будинку. Але хочу наголосити, що субсидія призначається в межах соціальних нормативів. Це, якщо це одна особа, це 48 квадратних метрів. Якщо це дві особи, ми до 48 додаємо ще 13,5 квадратних метрів. Тобто, якщо будинок 200 квадратних метрів, а мешкає одна особа, ми розрахунок субсидій зробимо лише на 48 квадратних метрів. Я хочу запропонувати заявниці, якщо вона бажає отримати конкретну суму субсидії, приблизну суму субсидії, зателефонувати за телефоном 2401-62, я надам їй персональну індивідуальну консультацію з цього питання. Дякую, дуже круто, що в прямому ефірі можна отримати таку пряму консультацію у спеціалістів. І наступне запитання. Чи існує окремий підхід до обрахунку доходу для призначення субсидії особі, яка є приватним підприємцем, платником єдиного податку? Так. Вибачте, наступне запитання у нас вже є. Алло. Алло. Да, здравствуйте. Дело в том, что квартира у меня на сестре, вот, она живет в Севастополе. А вот, а субсидии не положено. Мама пенсионерка, я временно не работающий. Как мне это все сделать? Что, какие документы мне собрать? И все остальное. Вот это большой вопрос. Не только у меня. Ну, да, взагалі, якби ми Дякую. Вже відповідали на запитання, що субсидія призначається особі, яка зареєстрована у житловому приміщенні. А якщо не зареєстрована, то має... Має бути договір оренди. Іншого не передбачено. Тобто, якщо заявник з мамою зареєстровані у житловому приміщенні, немає різниці, хто є власником цього житла. Вони зареєстровані, вони мають право звернутися за субсидію і отримати цю допомогу від держави. Для цього потрібно написати заяву і заповнити декларацію про доходи та витрати. Тобто, власне, потрібно два документи. Два це, документи. Заява це заява та декларація. І декларація. Так. Дякуємо. І ще одне запитання. Добрий день. Здравствуйте. Я хочу виразити благодарність, Чепленко. Я дуже благодарна вам за те, що така йде робота по субсидії. Я позвонила, мені сказали, не приходите, вам принесуть. Я ни одного раза, сколько оформляла субсидий, не имела никаких претензий. Только я благодарна тем, кто там работает, и низко им кланяюсь. Дякую. Такі приємні так, слова. Так, це дуже приємно, що люди розуміють все навантаження і всю ту роботу, яку проводять наші спеціалісти. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що, по-перше, телефонуєте, і за приємні слова, що робота все ж таки ведеться, і маємо результати. І все ж таки, до запитання, а яка відмінність призначити субсидію особі, яка є приватним підприємцем, платником єдиного податку? Коли раніше призначалися субсидії, то ці особи, приватні підприємці, які обрали спрощену форму податку, коли ми робили, отримували їх довідки про їх доходи, то в цих довідках зазначався так званий валовий дохід. Цей дохід враховував в себе і витрати на виробництво, і заробітну плату, якщо є наймані працівники. Тобто цей дохід був великий, і не зазвичай цей дохід був лише доходом цієї особи. Тому прийнято було зміни до законодавства, і ця категорія громадян відокремлена від всіх інших. І якщо особа є спрощенцем, то до сукупного доходу враховується, якщо це спрощенець першої категорії, дохід враховується за кожний місяць на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Раніше це було 1218 гривень, зараз це 1378 гривень. Якщо це приватний підприємець спрощеної форми другої категорії, це 2 прожиткових мінімума. І якщо третю категорію, це 3 прожиткових мінімума. І хочу сказати, що ми провели таке спостереження, що якщо раніше ці особи були взагалі позбавлені права, у них не виходила за доходами ця допомога, субсидія, то зараз такі особи мають право і їм призначається субсидія. Наступне запитання від наших телеглядачів. Алло, вітаю вас. Я проживаю в частному будинку. От, і в мене прописана я, маленька дитина. От, але саме проживає моя свекруха. Вона не зареєстрована,
але проживає вона з нами протягом будинку, проживає протягом 15 років. Як мені заповнити декларацію на отримання субсидії? Чи вказувати, чи не вказувати? Вона зареєстрована по другій адресі, але на протязі 15 років вона проживає вже зі мною тут в будинку. Тобто вас цікавить, чи вказувати цю особу в декларації, чи ні? Так, цю особу. Для призначення субсидій склад сім'ї визначається за фактом реєстрації, не за сімейним кодексом, не за фактом проживання, а за фактом реєстрації. Тобто повинен бути все ж таки якийсь документ. Так, хто зареєстрований у житловому приміщенні, того ми враховуємо при призначенні субсидій. В конкретно цьому випадку, якщо свекруха не зареєстрована в будинку, ні в якому разі її доходи не будуть враховуватися до доходу цієї родини, і субсидія буде призначатися без її врахування. Угу, дякуємо вам. І ще є запитання від наших телеглядачів, тому що тема сьогодні надзвичайно актуальна та важлива. Що ж, ваше запитання, вітаю вас. Алло. Добрый день. Здравствуйте. Подскажите, 12 числа я дал заяву, и мне в Заводском районе сказали, что аж в декабре месяце дадут ответ. Тобто вас цікавить по термінам, так? Ну, в декабре месяце аж. Два месяца ждать. Я не почула, в якому районі таку відповідь надали. В Заводському, начальник сектора. В Заводському? Я хочу звернути увагу, що взагалі субсидія призначається протягом 10 днів з моменту отримання всіх необхідних даних для її розрахунку. Тобто, зараз громадяни подають заяву і декларацію. Всі іншу інформацію ми запитуємо самостійно. Угу. Це і органи Державної фіскальної служби, це і органи житлово-комунальні, це і всі підприємства – газопостачальні, водопостачальні, теплопостачальні. Тобто, якщо особа здала 12 жовтня, я так зрозуміла, документи, ми, наприклад, там, до 18 жовтня отримали всю необхідну для нас інформацію. Протягом 10 днів з 18 жовтня субсидія повинна бути призначена. Дякуємо за відповідь. І ще одне запитання від наших телеглядачів. Алло, вітаю вас. Спасибо большое. Добрий день. Я хочу такий вопрос задати. Я пенсіонерка. Дитя війни була, тому що у мене пенсія 1700, більше, ніж 1710. Вот сейчас у меня, например, индивидуальное отопление, газ, вода, свет, квартира, ну, в общем, все. Квартира небольшая, 30 квадратов. Мне вообще положена субсидия? Я подала на субсидию в сентябре. Враховуючи тарифи, які є у нас на газопостачання, і як наслідок підвищення тарифів на теплопостачання, якщо у заявниці пенсія лише 1800 гривень, то, звичайно, субсидія буде їй призначена. Так, визначити в прямому ефірі розмір я не маю змоги, оскільки я не знаю, скільки заявниця сплачує за житлово-комунальні послуги, тому я не можу сказати сталу цифру. Тобто розмір, але все ж таки... Але все ж таки субсидія повинна бути призначена, так. Угу. І ще одне запитання від телеглядачів. Алло, вітаю вас. Добрий день. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Чи потрібно вписувати в декларацію 2 гектари або 9 гектар? Тобто землю ви маєте на увазі, так? Так, так. Якщо ми говоримо... Чи розрахунок цієї землі? Якщо ми... На розрахунок субсидії. Угу, дякую. Якщо ми говоримо про обрахунок сукупного доходу сімей, які мають у своїй власності земельні ділянки або земельні паї, то в такому випадку дохід враховується лише у тому випадку, коли ця земля, цей земельний пай здано офіційно в оренду. Якщо офіційно в оренду земля не здана, декларувати не потрібно цей дохід. Дякуємо за відповідь. І запитання від наших телеглядачів. Алло, вітаю вас. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. От у мене такий вопрос. Якщо, допустимо, со мною не проживає своя дочка, вона живе за границей, і всі свої доходи є нету. Мені потрібно в декларації указувати, що вона так существує, якби прописана. Я прошу вибачення, ви можете ще раз повторити запитання, тому що тут були перешкоди зі звуком. Будь ласка, з самого початку ваше запитання. Моя дочь
проживает в другом государстве. Вот. Но она у меня прописана. Мне в декларации заявки нужно указывать, что как мне указать, а что у меня нет ее доходов. Ну, взагалі, я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що взагалі субсидія призначається з урахуванням всіх зареєстрованих у житловому приміщенні. Але є такі випадки, і вони дуже часті, коли особи зареєстровані, але не проживають зі своїми батьками, зі своїми родичами. Тому органи соціального захисту населення мають право самостійно визначити склад сім'ї, на який буде розраховувати субсидія. Але заявниці в обов'язковому порядку потрібно зазначити, що донька зареєстрована, але не проживає, і необхідно підтвердити дійсно факт непроживання. Що це має бути? Це може бути довідка з місця роботи в іншому місті. Не треба зазначати дохід, треба зазначити, що вона працює, наприклад, там в Києві. Це може бути акт про непроживання, складений житлово-комунальною організацією. Якщо цих документів у заявниці немає, буде складено акт нашими представниками органу соціального захисту населення, але в такому випадку виноситься на розгляд комісії. Угу. Якщо ми визначаємо самостійно склад осіб, яким призначається субсидія, це виноситься на розгляд комісії. Дякую. І ще одне запитання. Алло, вітаю вас. Добрый день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, я в наследство получила дом, не прописано, но все услуги оплачиваю и живу здесь одна, без прописки. Положена ли мне субсидия? Ні. Субсидія призначається за реєстрацією. Тобто треба прописатися. Треба зареєструватися. Оскільки у заявниці немає змоги, я так розумію, скласти договір оренди, вона, це її будинок. Вона не може сама з собою скласти договір оренди. Тому єдиною умовою є факт реєстрації в цьому житловому приміщенні. Угу. Дякую. Ще одне таке уточнююче запитання. Чи існує можливість у громадян надіслати заяву чи декларацію поштою? Так, звичайно. Якщо громадяни не бажають, не мають змоги, бо вони працюють не такий період часу, як робочий день в органах соціального захисту населення, вони мають змогу надіслати заяву, декларацію поштою. Дякую. І ще одне запитання. Алло, вітаю вас. Здравствуйте. Я маю частний дом. Значить, я пенсіонерка. У мене 1690 рублів пенсія. І дочка зі мною живе, теж прописана. Ну, офіційно вона нигде не працює. Це так, от, то вбирають там, то... В общем, офіційно. Положена нам субсидія чи ні? Так. Зараз у зв'язку з внесенням зміни в законодавство така родина має право на призначення субсидії. Раніше особи, які не працювали офіційно, не перебували на обліку в центрі зайнятості, взагалі не мали права на субсидії. Зараз ця норма скасована, така особа береться до розрахунку субсидій, але кожний місяць відсутності доходу враховується на рівні прожиткового мінімуму. Чи можливо призначити субсидію у випадку, коли у квартирі зареєстрована неповнолітня особа? Тут ми маємо говорити про два випадки. Перший випадок, якщо неповнолітня особа, якщо дитина має батьків, які зареєстровані в іншому місці, в такому випадку ми субсидію не призначаємо ні в якому разі. І інший випадок, коли дитина лишилася позбавлена батьківського піклування або дитина лишилася сиротою, в такому випадку субсидія може бути призначена і вона призначається. Заяву для призначення субсидії подає офіційний представник, тобто опікун цієї дитини. Дякую. І запитання від наших телеглядачів, напевно, останнє, тому що ефір наш добігає. Субсидію ще в маї чи в апрелі. І прийшла мені бумажечка по нулям на літо. А зараз я вже ходила раз туди, мені 78 років, ходила туди, мені сказали, не ходіть, вам принесуть. Ну, що-то нічого нет. Були нулі, сказали, що з октября місяця дадуть. Оскільки ми розуміємо, всі дорослі люди розуміємо, що влітку відсутня така дороговартісна комунальна послуга, як опалення. Угу. Тобто ми сплачуємо меншу суму. Тому у деяких родинах на літній період, на неопалювальний період субсидія не призначалася. Опалювальний період, якщо ми говоримо по місту Миколаєву, розпочався з 12 жовтня. Тобто зараз особа отримує два повідомлення на жовтень і на листопад місяць. Якщо особа не бажає чекати, знов таки, коли їй принесуть додому це повідомлення, вона має звернутися сама. Якщо заявниця
Не бажаю довго чекати. Я пропоную зателефонувати мені. Я зв'яжусь з управлінням безпосередньо, яке призначало субсидію. Ми вирішимо це питання і її принесе додому. Дякую. І ще одне таке запитання на останок. Куди слід звертатися за роз'ясненням, якщо раптом будуть якісь запитання? Якщо щось незрозуміло у заповненні заяв декларації, раджу не самостійно заповнювати і сумніватися, чи так я заповню, чи не так, звернутися, можливо, до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. В кожному селі, якщо ми говоримо про районні центри, є фахівці соціальної роботи, які компетентні в цьому питанні, в питанні призначення субсидій. Або звернутися за телефоном до нас, телефон 240162, і ми надамо консультацію з питання призначення, оформлення, які документи необхідно надати, що, як заповняти. Дякую. Сьогодні Ольга Олександрівна була з нами, і вона... я вважаю вичерпну інформацію на усі запитання. Величезне спасибі. Я впевнена, що всі телеглядачі, які нам телефонували, знайшли відповіді на всі запитання. Що ж, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні з нами говорила про субсидії та давала вам відповіді, все пояснювала начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Шеленко Ольга Олександрівна. Приходьте до нас ще, тому що я бачу, запрошуйте, що тема надзвичайно актуальна, дуже хвилююча і поширена серед наших телеглядачів. На все добре. І вам, шановні телеглядачі, на все добре. Дякую за те, що протягом цих 26 хвилин ви були поруч з нами. На все добре.